пшенична без акцизок. Поліцейські затримали автомобіль, що перевозив фальсифіковану горілку. Патрульні зупинили транспортний засіб на вулиці Дністерській, адже водій рухався із порушеннями ПДР. Під час перевірки документів з'ясувалося, що у керманича відсутній поліс обов'язкового цивільно-правового страхування. Згодом поліціянти відчули різкий запах алкоголю, попросили відкрити багажник, і там виявили 300 коробок пшеничної безакцизної марки. Документів на цей вантаж у водія не було. Зараз справу вивчають слідчі.